Подивіться на цю красуню. Вона успішно виховала діток і настав час відпускати їх у самостійне життя. Але чи замислювалися ви, чому в одних квітникарів такі малюки починають рости, як на дріжджах, а в інших місяцями завмирають або, що ще гірше, втрачають тургор і гинуть? Секрет не в магії, а в чіткій системі. І сьогодні я розкажу, як підготувати дітку до переїзду за допомогою аміностіма, щоб вона навіть не помітила стресу. І коли саме варто дати перший поштовх бурштиновою кислотою, щоб коріння миттєво пішло в ріст. Ви побачите покрокову схему, що, коли і як, і яких пропорціях давати молодій орхідеї, щоб не спалити її, а нагодувати. Тож, додивіться до кінця, і ви точно зможете це повторити. А я, Станіслав, і всіх вітаю на каналі Орхідеї вдома. І тема сьогоднішнього відео буде якби продовженням попереднього, яке вийшло нещодавно і називається «Купили дітку орхідеї, що далі? 3 варіанти догляду. Мій вибір». І глядачка Олена Кулишка залишила питання. Добрий день. А ви добрива використовуєте для таких малеч? Якщо так, то коли починаєте і як це робите? Дякую за відео. І відразу навзаєм дякую за запитання і всім, хто залишає лайки, коментарі і, звісно, запитання, які допомагають мені знаходити нові теми для відео. І ось зараз я хочу сказати, що на каналі є у списку відтворення список під назвою Аміностім, де я дрібно розповідаю саме в яких випадках, коли і скільки його використовувати. Також є дуже багато цікавих інших списків, тож запрошую, я думаю, що кожен знайде відповідь на всі питання, які виникають у догляді за орхідеями. Ну, а ми повертаємося до наших рослин, і перший крок, який я хочу зробити, це обробка аміностімом. Чому саме аміностімом? Бо цей препарат відноситься до антистресових препаратів. І рослині не потрібно буде витрачати енергію на синтез власних амінокислот. Ну, а то, що відрізання рослини, а у подальшому ще і відправка рослини поштою, я думаю, не потрібно вам пояснювати, що це для рослини буде стрес. Тож, я вважаю, що краще зробити обробку до, чим після, бо так рослина краще перенесе і зріз, і пересилку. Тож, я беру приблизно 0,4 кубіка аміностіма і розвожу у 200 мл води. І відразу хочу сказати, що аміностім – це не єдиний препарат, який є антистресовим, а є і багато інших. Тож, якщо у вас у магазинах є інші препарати, то прочитайте інструкцію і за допомогою цього визначте, скільки потрібно розводити, і зробіть обробку любим антистресовим препаратом. Ну, а я получений розчин заливаю до розпилювача. Трошки пролив. Зазвичай я роблю це на підносі, на автомобілем, але зараз хвилиночку. Ну, давайте вже обробимо рослину. Дивіться, обробку я роблю повністю і по корінню, і по листочкам. Що стосовно коріння, я вже в одному із відео розповідав, що у орхідей і коріння гарно впитує в себе амінокислоти.
І ось цю процедуру, яку ми з вами тільки що зробили, важливо зробити за 1-2 дня до того, як ми будемо відрізати цю дітку. Я вважаю, що це дуже важливо. Далі я хочу розказати і показати на прикладі двох малюків, які ліворуч у розмірі 1,7, які я отримав десь місяць і 2 тижні тому назад. Отже, цих малюків я замовляв на сайті Орхідеї світу. І, звісно, продавець не дає ніякої інформації, що, чим і коли ці малюки були оброблені. Тож, нам ця інформація невідома. Тож, я не знаю, чи була для них зроблена якась антистресова обробка, чи не було. Ну, то вже таке питання, а ми зараз переходимо до розпаковки. І зараз ось ви побачите, як ці малюки виглядали по доставці. Ось бачите, що це Стюартіана сога. Дуже маленька рослина у розмірі 1,7. І бачите, вона прийшла з тургором, але у посадці рослинка дуже бовтається. Бачите як? Тож, треба буде якось трохи мохом закріпити, десь є там корінці. Ну, в цілому я розумів, що така вона буде. І друга рослинка, це вже звичайна Стюартіана. Ну, тут трішечки листики у цієї малечі побільше. Також видно є корінці. Тургор також присутній, тож я станом задоволений. І в зв'язку з тим, що, як я вже тільки що сказав, я не знаю, чи була там якась обробка чи ні. Звичайно, я перш за все зроблю обробку аміностимом. І якщо раніше я першу обробку робив проти шкідників, то зараз я тепер почав робити спочатку аміностим, а потім ось таким препаратом від кітофора від шкідників. І ось тепер ми підійшли до того моменту, коли для всіх, особливо новачків, та і ті, хто вже з досвідом, потрібна така витримка. Для чого витримка? Це для того, щоб рослина у нових умовах призвичаїлась до вашого дому, до вашого світла, повітря, вологості. Тобто адаптувалася. І лише тоді я переходжу до наступного етапу, і цей етап – це обробка рослин бурштиновою кислотою. Бурштинова кислота – це не добриво в чистому вигляді. Це такий природний антиоксидант. І, до речі, регулятор росту. Вона допомагає рослині як активувати дихання та також засвоювати поживні речовини із субстратом. Використовувати, до речі, бурштинову кислоту можна не тільки обробляючи листя, але і поливаючи субстрат. Зазвичай норма йде 1 грам на 1 літр води. Тож, у мене 5-грамовий пакетик, але з більшості випадків у продажі у магазинах зустрічаються пакетики на 2 грама і стоять вони там приблизно 5-6 гривень. Після того, як ви розчините бурштинову кислоту у воді, також заливаєте у пульверизатор, і я вже зараз не буду вам показувати цей приклад, але точно так, як я вам тільки що показував, оприскую я розчином аміностима, точно таким чином оприскуєте бурштиновою кислотою. І якщо ви дотримуєтесь усіх правил догляду за орхідеями, то вже через тиждень, можливо, трішечки більше, орхідея починає у вас показувати нові зростання.
розкуклюються корінці. І ті, що зверху, і ті, що в посадці, починають рости. Починають, ось бачите, знизу також вони розкуклені. Починають рости нові листочки, що на першій орхідеї, що на цій, бачите, он маленький із точки зросту починає рости. І ось подивіться, як корінці ті, що догори, до речі, пішли рости угору. Так, можливо, їм не подобається у субстраті, можливо, він засолений, і вони так всі угору спрямували свій ріст, то тоді, звичайно, потрібна пересадка у новий субстрат. А якщо із субстратом все гаразд, то ми переходимо до нового етапу. І це саме те, що було у питанні і що стосується мінеральних добрив. Отже, ми зміцнили імунітет за допомогою аміностіма, підштовхнули ріст бурштиновою кислотою, ось побачили результати. І тільки зараз ми переходимо до справжнього обіду. І тут треба пам'ятати, що малеча – це не доросла рослина, і ми ділимо дозу не то що вдвічі, а навіть у 3-4 рази менше, чим для дорослих рослин. І я знаю точно, що пані Олена передивилася всі відео, які вийшли на каналі у січні-лютому цього року. Чому я саме про ці відео кажу? Бо саме там у відео ми розбирали все, що стосовно ppm, соліметра і інших важливих речей, що стосуються догляду за орхідеями. Не буду зараз знову повторяти, але пам'ятаємо, у тих, у кого є ТДС-метр для дорослих рослин, беремо не більше 300 ppm мінеральних добрив, для малечі 100-150, ну якщо вже вони у розміру не 1,7, а десь у розміру 2,5, то можна там дозу робити вже 200-220 ppm. Ну, а для тих, у кого нема ТДС-метра, то із тої дози, яка зазначена в інструкції до того добрива, яке у вас є, візьміть не навпіл, а у 4 рази менше, і то буде добре для ваших молодих рослин. Ну, а що стосовно обробок, то багато хто радить спочатку поливати чистою водою, а потім добривами. Але дивіться, у нас дуже ніжна малеча і дуже слабкий розчин. Тож я даю добрива відразу по сухому і листу, і корінню. І веламен миттєво вбирає кожну краплю азоту. Оскільки доза у нас мінімальна, це абсолютно безпечно і набагато ефективніше для росту. Також я хочу, щоб ви звернули увагу на ці цифри 30-10-10. Це є формула успіху для наших підлітків. Велика цифра 30 на першому місці означає, що тут багато азоту. І саме він буде змушувати наші орхідеї випускати нові листочки вже через тиждень-два. А зараз нам не потрібно, щоб вона цвіла. За це, до речі, відповідає середня цифра. Отже, нам же ж потрібно, щоб вона виросла міцною. Ну, якщо хтось запитає, чому ця формула ідеальна саме зараз, то можу додати, що використання добрива з високим вмістом фосфору, наприклад, там 10-54-10, для таких малюків було б помилкою, бо воно б стимулювало на цвітіння недоформовану рослину, що може її дуже виснажити.
Ну ось, нарешті, мабуть, прийшов час розказати і про оцю рослинку, що праворуч, і чому ж вона весь час у кадрі. Тож дивіться, друзі, наочний приклад. Ця орхідея розміру 1,7 здається здоровою і вона вже успішно росте. Але якщо придивитися до шийки, бачите, ці такі пожовкла коричневі корінці в глибині субстрата. Це результат моєї давньої помилки. Колись я також або поспішав, або поливав якоюсь неправильною, так би мовити, водою і, можливо, додавав занадто велику концентрацію добрив. Тож вони солі буквально з'їли це ніжне коріння. Ну, а більш за все, то був момент, коли більше ніж півроку я не міняв субстрат, ну, в даному випадку мох, і, скоріш за все, він був вже настільки засолений, що почав з'їдати корінці. Тож я робив пересадку і вже нові корінці, як ви бачите, ті, що вище, вони здорові, вони розкуклені і відносно до рослини доволі такі товстенькі. Отже, друзі, сьогодні ви отримали чітку таку покрокову схему. Перше. Антистрес аміностім. Це до і після. Друга. Це енергія бурштинової кислоти. І третє. Це живлення азотним добривом 30-10-10, але тільки після того, як коріння пішло в ріст. Я показав вам і ідеал, і свої минулі помилки. Тож, якщо ви будете дотримуватися цієї системи, ваша малеча виросте міцною і здоровою. А якщо це відео було вам корисним, поставте, будь ласка, вподобайку, щоб його побачили якмога більше архаманів. Не забувайте писати в коментарях про ваші улюблені добрива для підлітків. І обов'язково підписуйтесь на канал Орхідеї вдома, бо далі ще більше практичних порад та експериментів. Я Станіслав і я бажаю вашим орхідеям швидкого росту. І, звісно, я чекаю вас на каналі Орхідеї вдома знову і знову. Ну а на сьогодні на все добре. До зустрічі!